І ще одна цікава подія, точніше, ціла карусель телефонна. Шойгу, міністр оборони РФ, перше подзвонив Бену Волесу і теж розповів йому про брудну бомбу так звану України. Глава британського Міноборони став уже третім представником держави НАТО після Франції і Туреччини, до якого протягом неділі, тобто лише за один день, телефонував міністр оборони РФ і говорив якісь байки про так звану брудну бомбу. Тезу активно підхопили і російська пропаганда, звичайно ж. Там вважають, що Україна нібито хоче застосувати заборонену зброю на своїй території і звинуватити у цьому Росію. Як реагують на такі закиди на Банковій та у світі? Далі у сюжеті. Україна запрошує моніторингові місії ООН і МАГАТЕ і вимагає дотримання 4-го пункту Будапештського меморандуму. Усе через брехливі заяви Росії про нібито підготовку застосування Україною так званої брудної бомби. Щодня українська армія звільняє нашу землю від російського бруду. Думка про брудну бомбу нам огидна. Запрошуємо моніторингові місії ООН і МАГАТЕ відвідати Україну. Світ має дати відповідь на ядерний шантаж Росії. Вимагаємо дотримання пункту 4-го Будапештського меморандуму. Можливі побоювання Росії з приводу використання Україною брудної бомби відверто неправдиві, заявила представниця Ради національної безпеки Едріан Уотсон у коментарі CNN. І додала, світ розгляне будь-яку спробу використати це звинувачення як привід для ескалації. Тим часом очільник української МЗС Дмитро Кулеба обговорив із секретарем США Ентоні Блінкеном заяву Шойгу. Дійшли висновку, що РФ вкотре готує свою операцію під чужим прапором, тому домовилися про посилення ППО. Заявами про так звану брудну бомбу Шойгу намагається загальмувати допомогу Україні та залякати Захід, зазначають і в Американському інституті вивчення війни. Водночас США, Британія і Франція спільно відкинули брехню Росії. В офіційній заяві глави зовнішньополітичних відомств підтвердили непохитну підтримку суверенітету та територіальної цілісності України перед лицем російської агресії. Коли сьогодні російський міністр оборони влаштовує телефонну карусель і обдзвонює іноземних міністрів з розповідями про так звану брудну ядерну бомбу, всі все добре розуміють. Розуміють, хто джерело усього брудного, що тільки можна уявити у цій війні. І якщо хтось і може застосувати ядерну зброю в нашій частині Європи, то це лише один суб'єкт. І цей суб'єкт якраз і наказав товаришу Шойгу кудись там телефонувати. Якщо Росія телефонує і розказує, що нібито Україна щось готує, то це означає одне, Росія вже все це підготувала.